З нами на зв'язку Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил ЗСУ. Пане Юрію, вітаємо вас. Вітаю, доброго дня. Скажіть, будь ласка, ось ракета Х-55, це ж не вперше росіяни її використовують. Нагадаємо нашим глядачам, хоча мені здається, більшість українців вже розбираються в класифікації ракетного озброєння росіян. Х-55 – це ракета радянська, яку розробили для того, щоб нести потенційно ядерний заряд. Чому ж тоді росіяни їх використовують наразі? Для того, щоб відволікати нашу ППО, то в них нема інших відволікаючих засобів? Ну, дуже просте пояснення. Використовують, бо мають. Ну, у них є певний дефіцит, ми вже про нього не раз говоримо, чи закінчуються, чи не закінчуються. Ну, на жаль, є в них можливість виготовляти високоточну зброю. Вони запускають зазвичай ракети Х-101, Х-555. А саме Х-555 – це новіша ракета, яка є наступницею ракети Х-55. Тільки Х-555, вона йде без ядерної бойової частини, вже розроблена, що може використовуватися зі звичайним зарядом бойовим. 55-та створена для бойового, для тактичного ядерного заряду, і вони у них просто є на складах, вони, звичайно, не ставлять туди ядерний заряд і використовують її для того, щоб розосередити нашу увагу, щоб ми витрачали на них теж зенітні ракети, бо ж у небі, вірніше, на наших радарах, де ми бачимо, так, не видно, що це за ракета. Чи то Х-101, чи то 555, чи 55, їх в будь-якому випадку потрібно знищити. Всі льотні параметри ракет однакові, летять вони на приблизно одній тій самій висоті, з тою самою швидкістю, летять з тих самих літаків, тому тут без варіантів треба її збивати. Ну і противник їх застосовує, щоб дійсно була більша кількість, щоб заплутувати нашу ППО, щоб долати нашу систему ППО і таким чином, щоб ми по них відпрацьовували. А скільки їх, пане Юрію, скільки їх може бути в росіян, ось цих ігрос, Х-55, і вони несуть? Я вже не пригадаю, ну там мова йшла про кілька сотень на той час. Невідомо, скільки достеменно, скільки вони їх вже використали, тому що не усі уламки ракет можна знайти на землі, так, які знищуються протиповітряною обороною. Далеко не всі. Тому тут більше, мабуть, розкажуть про це в ГУР, де ведуть ці підрахунки щодо поповнення запасів і вичерпання старих запасів. Ці ракети вже не виготовляються, тому, власне, їх буде ставати просто менше і менше. В цілому, минулої ночі було запущено 6 ракет. Про що свідчить така кількість і їхня маневреність? Чи можна говорити про те, що зараз росіяни можуть переходити в такий режим накопичення ракет? Адже знаємо, що якусь кількість щомісяця вони створюють. Маневреність – це нічого не нове для нас, тому що це завжди так робиться. Ракети запускаються з одних і тих самих носіїв, фактично в один той самий час, але протягом самого маршруту вони змінюють постійно напрямок руху для того, щоб вводити в оману нас, промацують, шукають слабкі місця нашої протиповітряної оборони. Так само відбувається і з дронами камікадзе, які випускають іранського виробництва і зі сходу, і вірніше, східного, з південного, з північного напрямку. Ракети рухаються, ну, вони мають доволі таки великий запас польоту, великий ресурс є, тому вони можуть прокладати ті маршрути таким чином, щоб шукати і слабкі місця наші, ну і для того, щоб краще долати систему протиповітряної оборони. Тут запущено невелика кількість тих ракет, скажімо, 6, так, але в будь-якому випадку противник використав аж 4 літаки. Ну, питається, чого ж так літаків завжди багато? Ну, тому що противник безумовно відпрацьовує якісь льотні тактичні свої навички, вірніше, льотного складу, так, в авіації без постійних тренувань не буває. Саме тому противник використовує велику кількість літаків для завдання ударів, хоч і невеликою кількістю ракет. Пане Юрію, вибачте, я хотів з приводу цього вас якраз уточнити, тому що дійсно ми бачимо, що росіяни використовують більше авіації, ніж вони могли
завдати ударів, так? Ну, тобто там є певний розрахунок в залежності від типу ракет, скільки один стратегічний бомбардувальник Ту-95 може нести ракет. Але ж так само ми пам'ятаємо від Кирила Буданова, керівника Головного управління розвідки Міністерства оборони України, що ресурс цих літаків, він теж вичерпний і він обмежений. І от я хотів би вас запитати в людини, яка розуміється на авіамоделях ще радянського виробництва, а де ось ця золота середина для того, щоб з одного боку підтримувати чи, можливо, навчати новий льотний склад, а з іншого боку все одно це ж витрати ресурсу цих літаків, які теж вже не виготовляються, Ту-95. Зрозуміло, ну без навчання льотчиків все одно не обійдеться. Тому вони змушені це робити, але з ресурсом я б не був таким оптимістичним, тому що я вам про наші літаки теж можу розповісти. У нас літаки 70-го року, 80-х років виробництва літають, і іншого шляху в Україні, як ти шляхом продовження ресурсу на наших авіаційних ремонтних підприємствах, не було і немає. Тому літак, який проходить капітальний ремонт, ну, невеличку, можливо, модернізацію якусь, так, йому продовжують ресурс, ставлять печатку, от ще на 10 років ми продовжуємо цей льотний ресурс. Росія взагалі в вигідному становищі. Вона є виробником цих літальних апаратів, вона може робити до них запчастини, можуть міняти цілі вузли та агрегати, тому планер доволі таки довговічний в літаків, можуть 40-50 років використовуватися і в Америці в тому числі, це нормальна практика для світу, літак довгожитель таки є. Питання в тому, як міняти його основні вузли та агрегати, бортове обладнання і так далі. Росія має можливість це робити, тому сподіватись на те, що вони у них будуть розвалюватись, я би не став. Ну, є інші чинники, через які російські літаки часом падають. Ну так, є різні бавовни і так далі. Так. Будемо за цим спостерігати. Пане Юрію, дякуємо за роз'яснення. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил ЗСУ, разом з нами. І нагадаємо, що наші